Дозвольте вам представлю, Ніка Корінна сьогодні до нас завітала цього ранку. Бажаю вам доброго ранку, що знайшли час, завітали. Отож, про що будемо говорити? А саме про те, що Федерація баскетболу України оголосила конкурс для поціновувачів краси. Тобто обираємо найвродливішу дівчину чемпіонату України серед жіночих команд, яка впродовж року буде носити звання «Міс баскетбол 2017». Ми мали зустрітися з Нікою трішечки раніше, але дуже багато справ було, тренувань, і ось так припало, що сьогодні, в понеділок, будемо вести розмову. Я вітаю. Отож, звідки прийшло таке рішення, да, взяти участь у конкурсі краси, на це наважитися? Розказуйте, діліться своїми емоціями. Ну, ви знаєте, у нас, ну, був вихідний, у нас як би тренувок, і тренер позвонив, просто сказав, ну, скинути потрібно фотографії три, це там портрет на площадці, і просто життєвою. Ну, от я скинула, в принципі, не углублялась, що і як там. Навіть не запитуючи, навіщо? Навіть не спрашивала. Він сказав, там, міс баскетболу будеш участвувати, і все. Ну, тобто я йому скинула, і потім побачила вже на федерації, і в інтернеті, і в новостях. Тобто свої фотографії, і що я там участвую. Дуже цікаво, а ви завжди так дослухаєте всіх рекомендацій тренера? От що він сказав, то і варто робити. Навіть не запитуючи, навіщо це потрібно. Ну, сказав міс баскетболу. Мені, в принципі, було зрозуміло, що це якийсь конкурс, і, в принципі, відправила. Угу. А, це перша участь, да, от такого роду, да, конкурсу? Ну, в принципі, не було таких ще конкурсів. Угу. Це перший конкурс, і взагалі я в таких не участвувала. Це було дуже цікаво, волнительно. Хвилююче. Да. Тобто умовою було що? Фото, да, якесь життєве і обов'язково з баскетбольної площадки. Так, так. Є ці фото, наші режисери покажуть їх обов'язково. Якщо можна, покажіть зараз, ми прокоментуємо. Ось це фото. Так? Ви обрали команди. Скільки учасниць було? Я знаю, що це з усієї України. Так? Якось ви підтримували зв'язок з цими учасницями, якусь переписку, коментарі от щодо голосування? Ну, у нас було 16, в принципі, ми друг друга знаємо і граємо проти. Ну, кожна там на площадці зустрічаємося. Так не підтримували зв'язь, просто слідили за голосуванням. Угу. Хвилюючи, яка перемога свого переможця знайде? Що? Який результат був цього конкурсу? Те, що звання міс баскетболу, зрозуміло, що ще? Ну, нам не розказували, що буде, там, угу, награждення, просто міс баскетболу на цілий год і все. Я нічого не знаю насчет наград каких-то, угу, там. Ну, я так розумію, що просто звання буде, так? Да. Міс баскетболу достатньо. Ніко, в мене таке запитання, що для вас більш хвилююче? Участь у грі чи участь у конкурсі краси? Що ближче? От, чи є тут якийсь баланс, якась вага така? Ну, ви знаєте, вже к грі как бы я привикла, і тут нічого волнительного. Це звичайне діло, вийти на площадку. Тобто ви не хвилюєтесь під час гри в баскетбол? Ні, я взагалі не хвилююсь. Вот тут было интересно, то есть сколько проголосуют людей, все-таки неважно победа или не победа, было интересно каждый голос, это было следить за этим, но все-таки в конкурсе было волнительней. В конкурсі, да, в конкурсі краси. Ну, а тобто голосували ж, це ж не лише, що за миколаївську красуню голосували миколаївці. Це за вас голосувала вся Україна, яка могла відкрити собі сайт, подивитися ваше фото і вас обрати. Дуже часто, до речі, от, проводяться такі спортивні конкурси, конкурси краси. Ви б ще хотіли долучатися до такого роду, брати участь у таких конкурсах? От не замислювалися, що це така перша ступінь і далі можна спробувати себе ще надсилати якісь анкети, тому що фото у вас доволі вдалі, доволі гарні виходять. От що ви скажете з цього приводу? Ну, це дуже цікаво, але как бы, мені більше по душі просто грати. Угу. Все-таки в таких конкурсах не люблю участвувати сильно. Тому що дійсно хвилюючи, так? Так, дуже волнительно. Ось ми ще не могли бачити фото. Добре, від конкурсу краси все ж таки до баскетболу, тому що вам це рідніше, ви вже і в збірній України були, це був і чемпіонат Європи, Чорногорія, багато таких подій за спиною. Що зараз, до чого тренуєтесь, можливо, до чого готуєтесь і які баскетбольні плани? Розказуйте, діліться з нами, тому що вас дійсно називають зіркою миколаївського українського баскетболу. Це правда. Ну, зараз тренуємося, в принципі, сезон закінчить.
еще 4 игры у нас в этот сезон не очень удачно получается играть. Но в планах у меня играть где-то за границей в следующем сезоне. Які кроки для цього йдуть? Якась робота вже ведеться з цього приводу? Тренуюся, зв'язуюся з агентами, які підшукують мені клуб за границей. Угу. Ну, безумовно ж, ви вже десь там підсвідомо знаєте, в якому клубі ви б хотіли грати. Про який це клуб іде мова? Поділіться з нами. Чи байдуже, головне, щоб це було за кордоном? Ні, ну, щоб було хороше, як би, відношення до ігрокам, це головне. Угу. Там оплата определенная, но все-таки уже пора. Вот. А так именно какую-то страну или какой-то клуб такого нету. Угу. Куда посоветует агент, туда и пойдем, в принципе. А чи є якась така команда, з якою обов'язково ви б хотіли зіграти, от, готуючись там до чемпіонату, вони всі попереду, завершується цей сезон, розпочинається інший, от така мрія, от, так, баскетбольна мрія Ніки Корінної. Баскетбольна мечта. Не знаю, у мене одна мечта – це грати где-то за границей, щоб була іменно така команда, з якою зіграти, угу. Проти якої то нету. Я зрозуміла. Ну і все ж таки, якщо ми розпочинали з краси, от в мене таке запитання, якби вам запропонували, ну і ще раз, от взяти участь в якомусь конкурсі краси, вже більш серйозному, можливо, навіть за тим же самим кордоном, ви б погодилися б чи ні на це? Ну, наверное, да, все-таки интересно ще було б раз попитати судьбу, так сказати. Адреналіну може, такого. Да, іспитати це. Такого відчути, так? Ніка, я дякую вам, дякую, що завітали, наша миколаївська красуня. Сподіваюся, що дійсно мрія ваша збудеться і почуємо ваше прізвище за кордоном. Бажаю вам успішно завершити сезон баскетбольний, мати гарні очки, мати гарні результати. Дякую, що завітали, Ніка Корінна. Красуня, спортсменка, баскетболістка, що там казати, була у нас, гарного продовження дня.